Я аналізую тільки те, що вже стало за... Доброго вечора. Я Тетяна Даниленко, це кримсько-татарський канал АТР. А у нас в гостях сьогодні минулого разу був Степан Хмара, головний бунтар і головний революціонер за всю історію України протягом останніх майже 30 років. А сьогодні в нас Шишкін Віктор Іванович. Це ще один... так би мовити, ворог держави, так, чи ворог кожної влади. Кожної влади. Перший генеральний прокурор України, екс-член Конституційного суду України і ще багато різних посад, а ще більше наукових праць. З різних приводів, переважно про українське законодавство, міжнародні договори і так далі і тому подібне. Отже, поговоримо про нинішню поточну ситуацію в Україні з висоти вашого політичного і життєвого досвіду. От давайте почнемо з реалій нашого життя. Виявилося, що в нас міністр фінансів – дебіл, екс-глава Нацбанку – дебілка, міністр культури – покидьок. Це діагнози Ігоря Валерійовича Коломойського, бізнесмена, важливої людини в системі нинішньої влади. Ви з чимось із цих визначень погоджуєтесь і діагнозів? Про те, що голова Національного банку, ви маєте на увазі сьогоднішній чи колишній? Екс-глава Нацбанку. Гонтарева. Ясно. По Гонтареву мені специфічне відношення, тому що я, Кармазін і Домбровський, ми організували... Домбровский, голова Конституционного суду за периода Ющенко, колишній, період Ющенка, вже Ющенко колишній у нас. Значить, Кармазіна ви всі також знаєте, народного депутата 4 скликань. Який не прогуляв жодного засідання. Да, до речі, правильно, Тетяна, ви кажете. І ми організували Інститут суспільства і права, таку громадську організацію, де взяли на себе волонтерське завдання оцінювати або дії, або акти. Так от, ми провели прес-конференцію ще на початку 2018 року, значить, фінансова корупція в Україні, міжнародні загрози. І в зв'язку з чим UIC, яка Гонтарева організувала колись, є така компанія... ICU, вибачаюсь. Вона проти нас подала позов захист честі, гідності, ділової репутації. Я знаю, що ви судитеся. Так, вже 2 роки судимося. Значить, то, звичайно, в мене до нього певне відношення в тому розумінні, що ми там... Не того, що нам мені не подобається, а вона організувала систему фінансової корупції. І ми це розказали на документах і прочі. Так що, якщо її обозвали нехорошим словом, то воно відповідає. А що стосується всього іншого, що ви сказали, я оцінюю наступним. Я знаю цей спіч, але тут таке питання, незалежно від того, хто про це сказав, я знову аналізую або проекти законів, або ті закони, які вийшли. И анализ тех законов и законопроектов, які ще не стали законами, фактично дає мені право сказати те ж саме. Віктор Іванович, але даруйте, в нас останні роки більшість тих законів, які ухвалюються, викликають шок в експертному середовищі. Дуже часто, останнім часом і в міжнародної спільноти, там закон, який реформує вже реформовану судову систему, викликав там шоки в Раді Європи, і в Євросоюзі, в всіх посольствах і так далі. Тому це не дивина. Називати когось за такі речі дебілами, можливо, не варто, тому що все-таки є інститут держави і є держава, і в цьому світі глобальної турбулентності, можливо, не варто так підривати інститути держави? Тетяна, ми не підриваємо. Якщо не заслуговує такого аналізу, да. Давайте, якщо законообраний німецьким народом, причому неодноразово і підтриманий кількома референдумів, пан Гітлер є покидьком, то що це? Подрив державної влади? Третього Райха. Он законно, до речі, було обрано на відміну від большевиків. Там судове рішення є. Ні, воно було потім. А до цього все одно Черчилль його неодноразово обзивав таким словом ще до бомбардування Лондона. Але вже після початку війни 1 вересня 1939 року. Слава Богу, поки що в нас... Я до того, що носій державної влади ні скільки не захищен від того, щоб його назвати правильним іменем, якщо він щось таке витворяє. Ніхто не святий, я зрозуміла.
Давайте тоді перейдемо до вашої останнім часом вже профільної теми. Ви аналізуєте дуже глибоко мінські домовленості з різних, і не тільки мінські домовленості, але й всі відповідні там супутні документи, підписані між лідерами Нормандської четвірки, між президентами України і Росії. Ось в мене в руках прямо два таких правових висновки. Завтра президент Зеленський прямо в Японії має зустрітися з тим самим Штайнмаєром, формула якого викликала стільки переполоху в Україні. Як гадаєте, протиснуть формулу Штайнмаєра і той порядок виконання мінських домовленостей, який вона фактично пропонує? Чи все-таки з огляду на суспільну реакцію не будуть цього робити? Ну, є дійсно суспільна реакція, але бачите, як криголам іде сьогоднішня влада, незважаючи на суспільну реакцію, негативну суспільну реакцію. Ну, коли ж ще йти як криголам, як не з підтримкою 70% населення? Ну, тут важко сказати, тому що ми говоримо 70% це лише у Зеленського, а не у фракції в парламенті. Це різні речі. А по іншій 70% від кількості тих, які взяли участь в голосуванні. ЦВК довго не називала нам кількість взявших участь в голосуванні, це можна тільки по документам. Згадайте всі наші попередні кампанії, коли ваші всі колеги розказували з ЦВК, з інших, з чого все починалося. Кількість осіб, громадян України, взявших участь з цієї фрази. От навіть звітування було на 12-ту годину там 25%, на 14-ту годину 35%, навіть про це. Згадайте останню кампанію, так не говорили. Значить, тому що явка у нас особливо, по-моєму, менше 50%. Тому, коли ми говоримо, я не говорю про президентську, там я не пам'ятаю, скільки явка, а на парламентській явка там 49, здається, з копійками, а може натягнули до 50. Але у нас завжди було 65, 70, 80. Бачите, і тому, коли ми говоримо 70, треба говорити, від чого 70? Від тих, які мають право взяти участь у виборах, тобто право голосу мають, чи ті, які взяли участь у виборах. І тут якраз немає тої кількості підтримки населення. Ну, навіть якщо взяти ту кількість населення, яка підтримала в першому турі, трохи більше 30%, 35%, ну, то все одно це не малий відсоток, скажімо так. Тетяна, не малий, мабуть, всі мої знайомі родичі голосували за Зеленського лише по одній... Ні, в першому ні, а в другому турі. Виходячи з одної формули, значить, команда Порошенка, я іноді називаю банда Порошенка, не повинна пройти. Тому що фактично, оце ми сьогодні говоримо про Штайнмаєра, ми говоримо про це, вибачайте. Я во Львові відкрито сказав, коли вони прийняли рішення, Тернопільське, Львівське, я говорю, хлопці, чого це ви сьогодні проснулись? А що, сьогодні народився Штайнмаєр? Навіть було написано, здається, в Тернопільській обласної рішення обласної написано, це початок капітуляції. Тиць моя радость, який початок капітуляції? В формулі Штайнмаєра 3 роки. Мінському договорнику через 3 місяці буде 5 років. Ні, ну деякі особливо радикальні організації виступали проти і тоді. Да, я пам'ятаю, як ще в вересні 15-го добровольчі з'єднання більшою частиною казали, що якщо мінські домовленості триватимуть довше 3 місяців, це означатиме для України в кращому випадку заморозку конфлікту, в гіршому конфлікт без кінця. Я пам'ятаю, як спікери у мене в ефірах про це казали. Правильно казали. Ті, які воювали в той час на Донбасі. Але не казали лише через призму військової частини. А я вам кажу через призму державотворчої. Ще один, то, що майже не згадували. І я з одним із комбатів поругався, коли він проголосував в парламенті за зміни до Конституції в 16-му році. І сказав, що ти міг розстріляти того, хто топче український прапор, за те, що не топче. Ти правильно би зробив. А я не розумію, чому ти проголосував за топтання Конституції. Значить, тобто зміни до Конституції в умовах воєнного стану не здійснюються. Так написано в 57-й. Більшість комбатів проголосували за ці зміни, тому що я ж не со всеми ругався, а кого поймав. Але чому я так наполягаю з державотворчої? А що підписав пан Кучма
До речі, незаконно підписав, тому що такого доручення не було. У мене я завжди ношу розпорядження Порошенка, там написано взяти участь в трьохсторонній контактній групі, но не давалось йому права. Он узурпатор, його за те, що він самовольно взяв на себе обов'язки держави, його треба в Лук'яновку відправляти. А що ж він підписав, а потім Порошенко? А підписано наступне. Вот це 9-й пункт, який повинен через формулу Штайнмайєра реалізувати. Там написано, що це все здійснюється після початку конституційної реформи. А що таке конституційна реформа? Це не то, що нам постійно брехав Порошенко в парламенті. Якщо ви не проголосуєте за зміни Конституції, ми ставимо крест на Мінському договорнику, на Мінських угодах, і таким чином Європа нас обожите. Почему он брехал? А брехал тому, що нігде тут не написано внести зміни до Конституції. Тут що написано? Я це зачитував у Савіка Шустера. После этого через 3 месяца Савика закрыли. А тут написано: проведение конституційної реформи в Україні з набуттям сили, я сразу перекладываю, до кінця 2015 року нової Конституції України. Новой Конституции Украины. Татьяна, новой. А что такое принятие новой Конституции? Это зміна конституційного ладу. Читаємо 5 статтю Конституції, що там написано? Що зміна конституційного ладу в Україні є виключним, я прям дословно кажу, повноваженням українського народу. Якийсь Кучма, не до лампочки, що він колись був президентом. Хто йому давав про таке право? Вот, от імені держави це підписувати. А потім це що затвердили в ООН? Значить, хто він тоді? Більше ніж зрадник я його назвати не можу. Значит, а Порошенко это все узаконил. Чем он узаконил? Вот она, декларация. Это с его сайта. Декларация президента Российской Федерации, президента Франции и канцлера Федеративной Республики Німеччини и нашего президента. И написано, что не погоджуется со всем, что написано в Минском договорнике. Таким чином, Порошенко пов'язаний повністю зрадою і узурпацією влади. Тому що ніхто їм не давав права узурпувати те, що належить лише українському народу. А сьогодні, що Зеленський робить? Он того ж самого Кучму знову відправляє. А чому? А Кучмі треба виторгувати сьогодні себе кресло дома на дачі, а не в Лук'янівці. Тому що він, в принципі, по справі Гангадзе мав би давно вже сидіти на лаві підсудних. Ну, ви думаєте, він же пам'ятник, хто його да, хто його посадить. Тому вони намагаються виторгувати. Сьогодні у нас є оця справа, я представник Подольського, тобто я беру участь в цієї справі. Вся різниця між Подольським і Гангадзе, що того обезглавили, значить, а цього лише катували, змушували рити могилу, його зв'язували, але залишили живим. А так вони на одному рівні стояли. Значить, різниця лише, що цей живий, а той погиб. А все інше так само. І коли Пукачу, це ж ваші всі колеги, хто був на зачитанні, він відкрито зачитувався вирок. Значить, то Пукач сказав, коли йому задали це обов'язок судді, обов'язок процесуальний, задавати питання підсудному, вам зрозумів вирок? Он сказал, будет зрозумілим, коли це ж протоколено і по всім каналам пройшло, коли поряд зі мною буде сидіти Кучма і Литвин. Це сказав. І тому ми наполягаємо, щоб вот этот момент був досліджений, який випав. А Кучма виторговує собі вот такой вот здачі України, себе пенсійність, в розумінні того, що він спокійно доживе десь там на Канарах чи ще десь. Віктор Іванович, можливо, все не так лінійно, як ви це описуєте. Кучма, я думаю, багато що переосмислив з того часу. Більше того, він не давав чіткого розпорядження зробити це не має значення. Да. Це не має, чіткого розпорядження не завжди дають, но натяки зрозуміли. А його наступна зрада, Мінський договорняк раз, Мінський договорняк при Зеленському 2. Вся різниця знову, я порівняв тепер розпорядження Зеленського. Там було написано взяти участь, а тут написано представляти Україну. В новому розпорядженні Зеленського щодо Кучми. Вибачайте. Тобто Зеленський дав більше повноважень Кучмі? Трохи більше, але не давали йому право підписувати. Ну, але чекайте, що він підписав? Він же не підписав міждержавні угоди, він підписав домовленості. Домовленість по Штайнмайєру підписав.
Ну, це політична домовленість. Яка різниця? Це якщо від нас світова спільнота вимагає їх виконання, то це вже не прості домовленості. І ще ніколи наша МЗС, ні при Порошенко, ні при Зеленському сьогодні не заперечують те, що це не міжнародний договір в розумінні закону. І ми його фактично маємо не виконувати. Ну, а от давайте тоді серйозно вже говорити. Да? От те, що ви кажете зараз, це все-таки певною мірою для пересічної людини крючкотворство, да? Ні. Це ви під словом крючкотворство вибачаєте, це має такі наслідки. Ну хорошо, вот у вас виникла проблема, ви нанимаете адвоката, дали ему доручення. І забыли в том доручении написать, что у него є право представлять ваши интересы в апелляции. Ни один апелляційний суд не пустит. Так що слово крючкотворство, тут є стандарти поведінки людини при підписанні документів, які накладають на державу певні зобов'язання. І ці стандарти, ну, з точки зору міжнародного права, як можна назвати, до якої категорії нормативно-правових документів можна віднести мінські домовленості? Папірець. А чому всі намагаються... Як папірець, якщо є рішення Радбезу? А я про що говорю? Змусить нас, намагаються виконати папірець. От це мене більше всього бесить, вибачайте за таке слово. Ви ж, мабуть, порівнювали з тим, які папірці підписували під час врегулювання грузинської війни, які папірці підписувалися багато років по врегулюванню Придністровського конфлікту, Карабах, що там ще було, Осетія. Ну, от всі Ні, Тетяна, я їх не аналізував, я не міжнародник, у мене було друге, я зайнявся аналізом, тому що тут небезпека безпосередньо до України. Правда, там дійсно не було рішення Радбезу. А тут є рішення Радбезу. Хто нормально роз'яснив Меркель, що, ну давайте, а якщо б її Баварія там умовно сказала о том, що ми вот присоединяємося до Австрії, Австрія говорить, ми їх візьмемо, якщо ви не поміняєте Конституцію Німеччини. До речі, Конституція то фактично в Німеччині по тексту її соціалістична. Ніхто ж не аналізував нормально німецьку конституцію. Давайте, і от, що би Меркель на це сказала? А значить, Україну змушувати прийняти фактично нову конституцію, виконувати антиконституційні вот эти вот статуси, значить, змушувати можна. Ну, значить, чекайте, це називається, що дозволено Юпітеру, не дозволено? Так, ви правильно сказали, це подвійні стандарти той же Європи. Но мене дивує не стільки сьогодні Європа, скільки наша поведінка. Чехословаччину Європа здала в 1938 році. Але вся різниця в тому, що сама Чехословаччина не підписувала Мюнхенський договорняк. А Україна взяла і підписала себе зашмарок. Вот же катастрофа і наша різниця між Чехословаччиною 1938 року. Але ж ви, виходить, самі собі суперечите, бо якщо цей документ не має ніякого правового статусу з точки зору міжнародного документу, Україна може в будь-який момент, коли складеться сприятлива зовнішня кон'юнктура, сказати, що ми не маємо жодного стосунку до цього папірця, ми нічого не зобов'язуємо. Він не ратифікований, це просто домовленість, яка дозволяла зупинити кровопролиття на Сході. Перші 2-3 пункти, я їх вітаю, цього Мінського договорника, тому що там припинити вогонь, вивести іноземні військові формування. А от якраз з цим я не дуже... А що таке іноземне військове формування? Там не уточнено. Очевидно, мають на увазі... Ні, вибачайте, у нас в ООН 200 держав. Оцей от небіжчик тепер вже Захарченко. Значить, бачив я пару цих каналів через демонстрували їх. Виходить і говорить, що на боці українських карателів воюють іноземні війська з НАТО, з Польщі. Очевидно, це була норма, яка задовольнила і Україну, і Росію. Так, ні, бо кожен по-своєму зміг це інтерпретувати. Для своїх медіа, для своїх суспільств. Так, юридичні документи, покладаючи обов'язки державного характеру, не пишуться, Тетяна, не пишуться. Там конкретно, якщо іноземні війська, так треба... Що ж ми... Замість того, щоб сказати російські війська чи російських військових, ми сказали, що якісь там, в тому числі іноземці, які воювали на боці України. Ми висікли себе, як Унтер-Прошебєєвська вдова, виходячи от із той класики російської. Ви дивіться, прокурор Міжнародного військового трибуналу в Гаазі
робив доповідь. У нього ж остаточно, я не знаю, є чи ні, але 15 чи 16 листопада 16 року ще він вже надав проміжну доповідь. Я її також аналізував на засобах масової інформації, де чітко було написано, що військова агресія Російської Федерації проти України в зв'язку з вторгненням в Крим, ми якраз маємо що? Логотип кримсько-татарського народу, почалась не пізніше 26 лютого 2014 року. Тобто міжнародний юрист сказав, що є агресія, а ми, вибачайте, корчимо із себе невідомо що. Невідомо якісь війська, чому не сказати, окупаційні російські війська. Я навіть з претензіями до багатьох ваших колег, коли вони говорять, найомники, сепаратисти, бойовики, значить, вибачайте. Рене Декар, я весь час повторюю ці слова філософа ще 16 століття. Визначите значення слів і ви позбудете людство половини його облудних уявлень. У нас нема ніякої лінії розмежування, у нас є лінія фронту. У нас немає ніяких терористичних військ. У нас є законне, до речі, формування держави-агресора. Тобто їхні війська, а не законне формування. Незаконно створені, але на нашій території не є окупаційними інтервеністичними військами. І в нас немає ніяких невідомих формувань окремих районів Донецької, Луганської області, як написано в Мінському договорнику. І вже в українських законах. В нас є колаборанти. Колаборанти, тобто ті, які пішли на службу агресору, служать йому і разом з ним воюють. Хотел бы я знать, кто бы по-іншому написал незаконные воинские формирования французского режима маршала Петена в 44-м, в 43-м и 42-м роках. Никто не говорил, это говорили коллаборационистская уряд маршала Петена, вишистский, и с ними воевали, так как воевали за Дамаск английцы, сямо с теми французами. Де-Голь, это были одни французские войска, то были другие французские войска. Их всех называли коллаборантами. Віктор, і вішали, і розстрілювали колаборантів. Коли всі світові війни мають назву не війна, а там якась там операція з різними поетичними назвами. Ми за однією з таких зараз в прямому ефірі фактично спостерігаємо. Я кажу про ситуацію на межі Туреччини і Сирії. З Курдистаном, так, з Курдистаном. Да? І от до чого я вас плавно підводжу. Ви коли закликаєте там забути про мінські домовленості, які ви послідовно критикуєте з самого початку підписання, так. І досить фахово, не просто оціночними судженнями. Кожен може ознайомитися в інтернеті, є цей аналізи, правові висновки. Інститут права і суспільства, до якого входите ви, екс-глава Конституційного суду Домбровський, Кармазін і Хмара. Хмара ще ні, там ще один є співробітник спецслужб. Співробітники спецслужб. Значить, от дивіться, зараз ми маємо там хитку підтримку Європи, ще більш хитку підтримку Сполучених Штатів, але все-таки щось маємо. В умовах, коли весь світ зайшов в жахливу турбулентність, ми бачимо в Лівані протести там за плату на WhatsApp, які закінчаться невідомо чим. Здавалося б, абсолютно смішний привід. Встановили плату за використання месенджером WhatsApp. В Іспанії ми бачимо протести в зв'язку з тим, що сепаратистам дали великі вироки. Каталонія продовжує бунтувати. У Чилі протести за плату на проїзд в метро. Там і список можна продовжувати, так? Відбуваються якісь абсолютно дикі речі, які складно було б уявити ще, скажімо, там 5 років тому, коли держсекретар Помпео погрожує Туреччині, члену НАТО, військовим вторгненням. Перед тим Сполучені Штати залишають головного свого союзника курдів просто під фактично ніж геноциду, без перебільшення. От в цьому турбулентному світі, можливо, нам би не варто було випендрюватися з критикою мінських домовленостей, наших партнерів в Європі і Сполучених Штатах, і просто виконувати те, що вони кажуть, і просто якимось чином триматись на плаву, раз ми настільки слабкі і несуб'єктні. Ну тогда надо было просто подписать капитуляцию и сказать, что мы оголошуем себя 8-м федеральным округом Российской Федерации, и все было бы нормально.
Так цей документ, Мінські домовленості, це і є капітуляція. можливо, якось десь ефемізмами і описує ту реальність, яку ви кажете. Звичайно. Зачем же ми самі себе намагаємося убаюкати, що все хорошо? Ну, тобто, давайте глобально, як ви це бачите? Ну, капітуляція в якому сенсі? Що Захід віддає нас в орбіту впливу Російської Федерації? Совершенно верно. Так, як Захід в свій час віддав Польщу в орбіту Сталіна, Угорщину в орбиту Сталина, Румунию в орбиту Сталина. Все. Вот эти сели в Ялтинской конференции, поделили світ. Аналогично сегодня поведінка Запада така. Им не хочется конфликтовать с Россией. Хочете, я вам зачитаю, як они написали, вот я вам назвал декларацию. Хочете, я зачитаю вам 4-й пункт цієї декларации, и вы скажете, чем стурбована Европа. Значит, я ее зачитаю так. 4-й пункт. Вони також підтримують, мається на увазі підписанти, підтримують тристоронні переговори. Давайте, вот тут воно краще написано. Значить, не краще, а шрифт інший, якщо можна. Вони також підтримують тристоронні переговори між Європейським Союзом, Україною і Росією з метою вироблення практичного рішення питань, що викликають стурбованість Росії. Стурбованість Росії, їх турбує не Україна, а стурбованість Росії. Стурбованість Росії в зв'язку з виконанням угоди про глибоку всеосяжну зону вільної торгівлі між Україною і Європейським Союзом. Коли Україна підписала з Європейським Союзом договор про всестороннюю вільну цю зону, торговельну зону про асоціації, це викликало стурбованість Росії, і вони занепокоєні і розуміють стурбованість Росії. Що тут написано? Де тут інтереси України? Чого? Запад так підписав, що він боїться, так як він колись боялися Гітлера, а війна все одно почалась. Вони спочатку Австрію здали, потім Чехословаччину здали, потім здали там Клайпедську область, значить, у Литви, а потім почалась все одно війна. І що це помогло? Як то говорить, ну що тобі, синки, помогли тобі твої ляхи? Вот вы подивитесь, они весь час плазуют. Они точно так сдали мое Приднестровье, потому что я из Тирасполя. Моє Приднестровье сдали, и оно уже 30 майже років знаходиться під п'ятою. Я вас про це обов'язково спитаю. І відреагувала чи не відреагувала та Європа і Сполучені Штати на супердокумент? Ведь вони весь час падають ніц перед будь-яким судовим рішенням. Но суд дійсно в них, це суд, це не в нас суд. Там до суда відносяться як до ікони, з повагою. Конституційний суд Молдови 2 травня 2017 року, тоді, коли Україна, це ще був вихідний день, там уже давно не вихідний, тут їли шашлики і пили вино, тому що це було після наші 2 свят, потім скасували, а в 2017 році ще у нас 2 травня було вихідний день. Значить, Конституційний суд Молдови прийняв рішення, де оголосив російські війська в моєму Придністров'ї окупаційними військами. І що це їм в результаті дало? Якщо зараз Сполучені Штати і партія проамериканська, грубо кажучи, і проросійська партія об'єдналися в одну коаліцію, так я вам якраз і говорю, показуємо ці обличчя цього так званого Заходу. Обличчя. У них подвійні, а може потрійні інтереси. Значить, якщо Меркель після підписання цього всього говорила про бюргер-крік, тобто не агресію Російської Федерації проти України, а бюргер-крік, оскільки німецькомовний, це перекладається як громадянська війна. Та яка ж у нас громадянська війна? Тобто Меркель казала бюргер-крік про український. Да, що у нас бюргер-крік, вона раза 4 вжила в каких-то виступах, значить, оце слово сполучення бюргер-крік. Це громадянська війна перекладається. Звичайно, бюргер-крік, тому що, а про що думала Меркель? Я вам 3-й пункт зачитаю. Лідери поділяють переконання в тому, що зміцнення співробітництва між Європейським Союзом, Україною і Росією буде сприяти врегулюванню даної кризи, мається на увазі згадка із 1-го пункту. Для цього вони підтримують продовження трьохсторонніх переговорів між Європейським Союзом і Україною і Росією з питань, з яких питань? З питань енергетики, з тим, щоб здійснити кроки у розвиток зимового газового пакету. Їх не Україна турбувала, їх турбувала їхня тепла зима.
с газом. Вот что они поподписывали. А тут уже стоит подпись Порошенко. Потому что это декларация. Я вам читаю декларацию про затверждение Минского договорника. Вот он на сайте президента. В нас, когда мы говорим, что украинский народ не реагует, а вот те реагуют, на одной из передач, вот уже новая ЗИК, переформатованный, мне Савченко запросила там поговорить про свободу слова. Я сказав, що в основі свободи слова спочатку повинна лежати свобода на отримання інформації. Якщо б наші люди вот это вот все прочитали, они ходили по пивбарам с пивом и не смотрели, как там эти 95-й квартал и плюс соседи, чи як вона там називається? Сваты, вибачаю, сваты. Значит, а вот занимались анализом всего этого, может быть, и у нас тоже было. У нас ходят, з корупцією треба боротися, з корупцією треба боротися. Коли Лауру намагалися зняти в Румунії, новые пришедшие, 2 миллиона румынів было на улицах Бухареста и в других местах. Коли тут в Україні було 2 мільйона? Так у нас населення майже в 2 рази більше, ніж в Румунії. Где наша активная громадянская позиция? Все сидят на диване, Віктор Іванович, Шишкін бореться, тот до бореться. цього підведу. Про Шишкіна, Хмару і інших, там, я не знаю, вже покійного Левка Лук'яненка і багатьох інших тих людей, які мали б бути моральними авторитетами для країни. І їхня думка повинна була багатьох от просто прокинути зі сну якогось летаргічного. Так? Чому, на вашу думку, вас, Хмару, там, я не знаю, Гаврилишина вже покійного, там, ну, фактично, не те, що не слухають, а сприймають не всерйоз. От сказав щось Шишкін, ну, це от як майже хтось із там з фріків сказав, там, Надія Савченко, да? Чому, на вашу думку, всю історію так? Хмара – єдина людина, яка виступала проти здачі ядерної зброї, яка приковувала себе до ракети і казала, що я не дам. Його переконували там співробітники американського посольства і проти нього справи порушували і так далі, і так далі. І його вважали там от фактично якимсь наївним дурачком, так, і не приховувалися. Хоча людина відсиділа за свої переконання 7 років. Так. Ну, прожила важкий життєвий шлях. Ви, чесна людина, протягом 30 років української незалежності завжди виступаєте за все правильне і хороше, причому юридично обґрунтовуєте, чому так має бути. Чому ні вас, ні Хмару, ні інших такого роду діячів в Україні не слухають? Тетяно, на це супер для мене, мабуть, трагічне запитання я відповіді не знаходжу. Не знаходжу. Дати вам відповідь не дати не можу. Я не знаю, чому так відбувається. Давайте згадаємо 2010 рік. В складі Конституційного суду я єдиний проголосував проти так званої зміни Конституції імені Януковича. І ніхто ж не вийшов, не прислушався до цього. Хоча до цього я волав також і про закона імені Ківалова 10-го року і Харківські угоди, а закон Ківалова це було про українську мову. Да, про мову. Сьогодні кричать мова. А хто вийшов? Хто підтримав мою позицію по окремій думці? Ну ладно, то окрема думка, її могли не прочитати, але рішення. Значить, і чим це закінчилось? Закінчилось розстрілом Небесної Сотні, боями від 18 до 20 числа. Безперерывными причем боями. Значит, я не знаю, чему народ не прислушався, чому пасіонарії реагували, а їх так виявилося мало. Ведь фактично ті 2000, які опинилися в Маріїнському палаці, проти них було 5000 ментов, беркутовців і цих тітушек із Донецька. Є же кінофільми, які по 10 прочих хвилин, де йде масове вбивство. Вот там біля будинку номер 9. Сьогодні наш президент живе в будинку 9А, сусідній, незаконно побудований, до речі, колись. А той старий будинок, там же штабелями лежали, там і досі вінки ставлять. Вот, а
неприслухання до того, в що тому ви будинку сказали. інший президент жив? Чи я не знаю? Не, он в том не жил. В девятом. Ну, в коричневому будинку жив Порошенко. В нього В девятом? прописки було свого часу. Я не знаю, що. может быть, он 9-й будинок, это же Маріїнський парк закінчується, 9-й будинок, там еще гастроном. Да. Значит, вот, значит, я не знаю, могу сказать, чего не прислухались тогда, чему це потім Що вирілось. тоді? Давайте з 91-го року по сьогодні. І Кого з принципових людей коли слухали? Можливо, не так щось або з вами, або з народом. Не знаю, з ким не так, от тому спочатку треба отримати, реалізувати свою свободу на повну інформацію. А потім уже всі інші. Я не можу вам, Тетяно, відповісти. Ну, на це Віктор Ильич, ну ви ж запитання. думали про це багато разів? Багато думав, От ви ж, але очевидно, відповідь... вам пропонували багато разів, робили вам різні спокусливі, непристойні і пристойні пропозиції. Я впевнена, що не раз вам. І на посаді Генерального прокурора, ну, можливо, тоді ще не було такої корупції, не було такої кількості грошей. І на посаді судді Конституційного суду. І різні аргументи щодо вас використовували. Ну, ви ж завжди були при якихось впливових посадах, де висловлювали свою особливу думку завжди, яка рідко збігалася з думкою мейнстріму і влади, так? Ну, на посаде генерального прокурора вы правильно сказали, что тогда еще коррупция не було фактично. Ну, було грошей хабарництво, не було в грошей таких не було. Значить, це був, та влада припинила своє існування, тому я навіть говорю, що самі чесні вибори в Україні парламентські були в 94-му році. Чому? Ті вже розвалились, а ті ще не укріпились. І це були дійсно одні з чесні. Я не говорю, що там все було досконально, але в порівнянні з всіми. В 90-му також були відносно чесні вибори, в 90-му, але там все ж таки був адміністративний примус Компартії. А в 94-му нікого примусу фактично не було. Ну, може, регіональний був. Вот там в тому ж самому Донецьку зароджувались і тому подібне. Але це не по всій Україні. Тому я говорю, що це на фоні всі інші самі чесні вибори. Тому мені в цьому плані повезло, але приходилося боротися з тим же Кучмою, який тоді був прем'єр-міністром. Я вносив протести на постанову Кабінету міністрів. Як вони по-іншому це реалізували, всі ці червоний директорат, барони, як ми їх називали, і інша партократична верхушка тоді, вони надали Кучмі надзвичайні повноваження. Ви пам'ятаєте, що вони прийняли, надали можливість Кабінету міністрів приймати декрети? Ну, я вже, звичайно, цього не пам'ятаю, бо я вчилась в школі. А декрет дорівнювався до закону. Тобто, якщо я, як генеральний прокурор, мав право опротестувати постанову Кабінету міністрів як підзаконний акт, і в мене було таке право, і я його реалізовував, то декрет, якщо він суперечив Конституції або закону, я протестувати не мог. Ну, по-перше, неконституційності не була моя сфера взагалі. А я декрет, тому що декрет дорівнювався до закону. Тобто, вони одним махом убили 3 зайців. Перший заяць – це те, що його повноваження стало вище, ніж повноваження президента. Другий заяць – вони роззброїли прокуратуру таким чином, в розумінні загального нагляду. І третій заяць, що через ці декрети вони почали, закладали корупційні системи для прихватизації. Перша прихватизація почалась з 4 заводов по переробке. И вот вы сказали, они ж просили меня, значит, щоб я підтримав їх ідею про звільнення директорів цих 4 нафтоперегонних заводів, нафтопереробних заводів, які не погоджувались з такими діями Кабінету міністрів. Я сказав, їх всіх поновить суд, а я вас захищать в суде не буду, тому що прокуратура могла прийти в суд і висловлювати свою позицію. Я сказав, якщо суд їх поновить на роботі, то я буду вважатися законом. І втручатися я не буду. Ох, какой відкрили проти мене пасть тоді. Ну, тобто, добре, що з цього ми робимо висновок? Що вас дискредитували ще в 90-х чи як? Да, то ще в 92-му, да, дискредитували. В 92-му році. Почалася, да. Ну, ми ж зараз не про мою дискредитацію. Ну, не про вашу, я про всіх такого роду людей. Дивіться, ви принципово, я от простежила весь ваш кар'єрний шлях. Ви жодного разу не виступили ну, в якихось там, в чиїхось таких негарних інтересах. Разом з владою, да? Ви хотіли сказати. Ну, завжди були проти режиму, скажімо так. І водночас, от, чому і водночас не прислухаються.
То, може, ну що, в Україні всі конформісти чи як? Я не знаю, я не могу вам сказать. Может и конформизм доминует, может меньшевартість доминует, унтерменшесть. Так сказать, вот это ж наша поведінка в Мюнхені, вибачаюсь, но я його називаю Мюнхен-2. Я ж його і називаю Мюнхен-2 інколи в Мінську. Це прояв меншовартості. Я ж почему говорю, чехи гордо были оккупированы, але не подписывали Мюнхенский договорняк. А ми підписали. Ну, дивіться, коли Чехія не погодилася на всі ці пропозиції, але була фактично окупована, вона була країною, да, без перебільшення, номер 1 за рівнем економічного розвитку і технологій. Вони вивозили найбільше в світі танків. В Європі. У них був дуже високий рівень економіки, вони були дуже багатими, дуже політично стійкими, все було добре. І така країна, яка виробляла в світі найбільше танків, здалася. А ми країна, яка нічого фактично не виробляє, не становить ніякої цінності для її партнерів в світі, крім географічного розташування. Хто чинив опір вот той вот гітлерівської коаліції, її спільником майбутнім? Чинила Закарпатська Україна. Не Чехи, не Словаки, а Закарпатська Україна. Тобто в нас же все ж таки дух є. Стоїть питання, чому цей дух не може... він, знаєте, проявляється... Згульки нос було українцям. Ну що ж того Закарпаття? Там порівняли з угорськими кадровими військами ніщо. А ми сьогодні все ж таки велика країна. Ну, можемо порівняти з сплеском громадянської активності під час Майдану, під час початку війни, що ще серйозніше насправді, коли фактично армія, поліція, міліція, тоді ще спецслужби, флот, всі здалися і прийшли, там ні звідки взялися тисячі добровольців. Добробатов, на яких потім сьогодні або раніше наїжджала прокуратура імені Матіоса. Скільки у нас сьогодні добробатовців сидять. Я не знаю, значить, я не можу вам пояснити. Я не нахожу відповідь на ваше запитання. Так, тут ми об'єднуємося перед загрозою, тут ми голіруч воюємо проти сильнішого ворога і перемагаємо. А тут ми не можемо вибрати гідну владу. Які пояснення можна знайти тому, що, наприклад, після Майдану, під час війни обрали президентом ту людину, яка працювала міністром в уряді Януковича, наприклад. Є пояснення логіці народу у вас? Я не нахожу для себе пояснення, при всьому тому, що я вважаю себе не стільки юристом, а більше політиком, оскільки політичної діяльності. Я не знаю, може Семен Глузман, ще один політв'язень, і якраз совість нації, я вважаю, що якраз Глузман може бути одним із совісті нації. От Семен Глузман тепер фільтрує кожне своє слово і намагається зайвий раз не виступати так після вот, свого конфлікту з Уляною Супрун. Может, нет, он сегодня досить активно, я читав його пости, може бути він дав характеристику того, що відбувається, виходячи із його фаху. Він психіатр. Психіатр. А я ж що тонко намікаю. Чула не раз. Не тонко намікаю. І про Семена Глузмана теж, що психіатр сам вже зі своїми пацієнтами теж там з'їхав з глузду. Хоча ніби теж людина прожила дуже... всією своєю біографією доводила все життя, що вона чесна, порядна людина на фоні там безликої маси. Сьогодні виходить так, що якщо не береш хабарі, то ти з'їхав з глузду. З глузду. Мабуть так. Якщо не побудував дачу, з'їхав з глузду. Якщо не купив Мерседес, з'їхав з глузду. Ну, я не знаю, як пояснити оцю нову ментальність. Ну, як нову, якщо в 92-му році було те саме, з усіх таких людей робили дурників. От, да, дурників починали робити, але розвиток цього пішов з 95-го року. Серйозний. Коли укріпився Кучма і державний апарат. Кучма укріпився державний апарат, от 90-ті. А останній опір Кучми такий інтелектуальний, тому що були ще потім фактично кучмізму була помаранчева революція, кучмізму був ще один опір здійснений. Тому що кучмізм, я і називаю кучмізм. Кучмізм – це і Яценюк, кучмізм – це і Порошенко, кучмізм, і от це от сьогодні нова поросль – це також кучмізм. Чому? А тому, що вони, от якраз ви сказали, без моралі, дуже пихати, нічому не вчаться. Вони поставили перед собою як роголоми якусь мету в їхніх уявах.
відпрацьована. Ви думаєте, в їхніх, чи можливо це... Ні, я більше вважаю, що це уявлення, це зовнішнє керування. Всі ті вони, які там побували во всіх цих університетах, до речі, я не знаю, хто із них закінчив повний курс університету. З дипломом можна ходити і говорити, що я щось там Гарвард закінчив, а всього-навсього курси при Гарварді. Ну, ви знаєте, такі курси при Гарварді свого часу закінчив відомий журналіст В'ячеслав Піховшик, ще в ті часи, коли це не було мейнстрімом. Також, і ще один із тої ж опери. Тому, можливо, хтось не пам'ятає цього, але от давайте повернемося до нашої поточної ситуації. Ви критикували різні влади. Чим ця відрізняється від всіх своїх попередників? Більшою нахабністю, більшою нефаховістю і більшим цинізмом. От давайте я побуду порохоботом зараз. Я вам скажу, що воно вам дало, те, що ви підтримали зараз Зеленського під час виборної Я думаю, що якщо б Порошенко зберігся владі, він би був не менш пихатий, а мабуть більший. Тому що він вважав, що він пішов на другий термін. Недаремно є прислов'я. Апетит приходить під час вживання їжі. Є така річ? Під час. От це тоді, коли людина, якщо ще говорять, оперілася. От вона себе вважає вже такою, що Бога за бороду захопила. От думаю, що Порошенко би на другому терміні вважав, що він поймав Бога за бороду. Тобто він би був авторитарним лідером? І ще більше. Він і до цього вже був авторитарним лідером, не звертаючи увагу на зауваження. От подивіться, що навіть Януковича, його завжди Янучаром називав, навіть в ті часи. Я бачила, що ви Кучму, Чучму, Януковичем, Янучарами. Все. От як серйозно після цього вас сприймати, Віктор Іванович? Звичайно, не сприймаєте. Ну тут одеський накладається, одеситство накладається. Я все ж таки, крім університету, ще одеську аспірантуру закінчив. Таким чином у мене... І університет в Одесі. Університет 5 років, ПО «Рік» і 4 аспірантури. Того десятка. То воно, звичайно, що накладається. Давайте в цьому плані навіть Янукович, як не дивно, був більше порядний. Да, от ви на мене будете... Чому? Я вже ви самі сказали, давайте порівнювати. Він хотів бути авторитарним, але він хотів бути законно авторитарним. Для цього йому потрібна була Конституція імені Кучми в редакції 96-го року, а не в редакції 2004 року, які обрізали повноваження Ющенка. Значить, да, він це зробив в незаконний спосіб. Тобто через рішення, хоча рішення Конституційного суду там не написано, що повертається та Конституція. У нас і невірна трактовка рішення. Ну, там було рішення про те, що процедура під час ухвалення конституційних змін була порушена. Правильно, і я з цим 100% погоджуюсь. І в цій частині рішення Конституційного суду правильне. Інше питання. Конституційний суд не визначив в резолютивній частині, що робити далі. Він так приховав, знаєте, фіговим листочком свої геніталії. І сказав про те, що Верховній Раді іншим привести у відповідність до цього рішення. Нужно було іменно щось сказати. Тут от виноват 100% Конституційний суд. А Міністерство юстиції взяло і надрукувало Конституцію. По-перше, їм ніхто не дозволяв. Вони ж надрукували, як він називався, Вестник України, чи це офіційний Вестник України. Вот такой документ. Там надрукували текст Конституции весь. И сказали, завтрашнего дня вы живете за цим текстом. Бо, по-перше, це самоуправство було. Хто тоді віддав наказ? Я не знаю хто, розбиралися з Лавриновичем. Он міністром юстиції тоді був. Він і підсудний, ну не підсудний, він фігурант. З ним розбирається. Я там слышав, що нібито він в цей період где-то був в відпустці, тому нібито заступник давав таке розпорядження. Я не знаю ці тонкості слідства. Але ми просто говоримо, що в той посаді міністерства... Ну, до речі, справа проти нього як спалахнула, так і погасла. Знову хтось намагався загасити. Так от, це було зроблено незаконно. Але надалі він хотів жити за тою Кучманською Конституцією. До речі, всі його розпорядження, накази і прочі, вони не суперечили Конституції, яка була прийнята, опублікована в незаконний спосіб. Ми її так назовемо. А що робить Порошенко? Я ж вот этим всем так званым борцам с коррупцией, грантоедам, Егору Соболеву,
Ляшкові, декому із этих самих, із Батьківщини я дзвонив, порушуючи, будемо так говорити, зобов'язання судді Конституційного суду. Звонил, я уже открыто сегодня говорю. И говорю, не принимайте закон по Национальное бюро, не бюро расследования, антикоррупционное, вот НАБУ. Не принимайте закон в той редакции, где вы расширяете повноваження президента тим, що він повинен призначати шефа НАБУ. Не делайте этого. Меня не цікавлять інші норми закону, я їх не аналізував. Но я то, що я чую по радіо, як ви там говорите, це антиконституційно. Чому антиконституційно? Тому що у президента і у Верховної Ради лише ті повноваження, які їм виписані в Конституції. І це, зараз новий президент наділяє себе, хоче наділити. Он хоче наділити. Ми говоримо поки про текст. І є 3 рішення Конституційного суду, і попереднього передо мною першого скликання, і наше рішення, де ми цю доктрину 100% послідовно підтверджували. Тому ніякими законами, повноваження ні Верховної Ради, ні президента законами, ми не говоримо зміни до Конституції, законами не можуть бути розширені. Тому открываем Конституцию, там написано, что он, в какой способ он призначает шефа СБУ, в який способ Держтелерадио, или как оно там сьогодні називається, судді призначає, прочее. Але найдіть мені, де написано в тексті, що він призначає Ситника або Трубу. Там такого не написано. Так, то й не їх назначали... Не, назначав президент. А у нього таких повноважень нема. Я ж всім їм ставив питання. З часом Конституційний суд може скасувати закон про НАБУ? Звичайно. І от цю норму. Норму про, я не знаю, інші норми я не аналізував, но норму про призначення я аналізував. Вони всі в неконституційний спосіб призначені. Тетяна, знаєте, які наслідки негативні? От умовно, я завтра, якщо б я був адвокат, я не адвокат, їду в Страсбурзький суд. Умовно захищати будь-якого... Платковського, будь-якого корупціонера. Значить, якщо по ньому матеріали готовила НАБУ. І говорю, в Страсбурзском суде возьмите все эти материалы, выкиньте в урну. Чему? Потому что они все собраны в незаконный способ. Чему незаконный? Неконституційно призначенный шеф НАБУ формует себе аппарат, а он не имеет права на цей аппарат. Аппарат собирает докази. В Кримінальному процесуальному кодексі є 2 статті, 2 норми. Докази повинні бути допустимими і належними. Якщо ці докази збирає неправильно уповноважена особа, вони є недопустимими, є упередженими. Таким чином, навіть що ці всі докази зібрані з порушенням цих 2 приписів... Зараз щось можна змінити? Зараз можна змінити. Наприклад, я їм говорив тоді, що вони говорять, а кому ж дати? Я говорю, кому угодно. Кому угодно. Хочете Кабинету министров, хочете выбирайте народом на голосование, хочете створювати какую-будь комиссию для призначення шефа НАБУ і шефа ДБР, значить, але не давайте ці повноваження ні собі, Верховній Раді, ні президенту, тому що це антиконституційно. І якщо б я таку аргументацію мовно наводив в Страсбурзькому суді, я не знаю, як Страсбурзький суд би до мене прислухався. Они же там полюбляют букву закона. Перспектива Может, и отсюда у нас нема серьезных справ по антикоррупционной деятельности. Ну, там поймали 2 голів там райрад чи ще чого-то. У нас же нема серйозних справ. Віктор, ще наостанок, на засипку. У мене таке питання до вас, вам ще його ніколи не ставила. А ви не виключаєте, що вас хтось може використовувати? Всліпую, як кажуть. Всліпу. Ну чого, може? Або не всліпу. Ні, ну може використовувати, звичайно, але мої вот эти вот посили, да, можуть використовувати і інші, в тому числі в своїх інтересах. Але я це роблю не того, що я хочу, це роблю, тому що не хочу приховати от те незаконність, яке має місце. Але незалежно від того, хто дав про це інформацію. Давайте, може, я радикальний приклад скажу.
Ви завжди радикальні. Да, інформація міністра пропаганди Геббельса про розстріл большевиками 20 тисяч поляків в Катині, в інших містах, вона була правдивою? Правдивою. Ну і що від того, що це давав ворог? Давав ворог всієї антигітлерівської коаліції, до речі, не лише Радянського Союзу, а всієї антигітлерівської коаліції. Інформація була правдивою? Як вияснилось, була правдивою. Так що ворог не може давати правдиву інформацію. Тобто я, якщо даю правдиву інформацію, і це буде використовано ворогом, це не є підстава для того, щоб я приховував цю інформацію. Дякую, Віктор Іванович, вам. Дуже з вами цікаво. Дякую. Да, так жити дуже важко, як я сказав, дуже важко жити, але я по-другому не можу. Дякую вам, успіху вам в цьому. На цьому сьогодні мусимо ставити крапку. Почуємося, побачимося рівно за тиждень. Дякую, що були з нами.